Доброго дня, в ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. У Чернівцях та п'яти районах Буковини, які перебувають у червоній зоні, навчальний рік почався без лінійок. У решті районів області навчальні заклади самостійно вирішували, чи проводити урочистості до Дня знань. Розповідаємо, як почали навчання в різних карантинних зонах. У Сторожинецькому ліцеї, що в помаранчевій карантинній зоні, лінійку провели для учнів перших та 11 класів. Її тривалість скоротили до 15 хвилин. Учні були в масках, однак дистанції дотримувались не всі. У решті класів цей час тривав перший урок про небезпеку COVID-19. Перед вами є ось така велика фортеця. Вам потрібно протягом однієї хвилини зараз скласти розповідь про те, що ви тут бачите. Я вам допоможу. Тут у нас є віруси, тут у нас є фортеця, імунна система, тут є лицарі, антитіла. Можете тихенько обговорювати і пишете на аркуші від своєї руки. Якщо в цю фортецю потрапляють віруси та бактерії, вони наражають організм людини і людину на велику небезпеку. Мені більше подобається навчатися не дистанційно, то в школі, тому що коли дистанційно навчаєшся, то може часто, наприклад, інтернет може лагати. Я це на своєму опиті поняла, що діти можуть виключати тебе з самого уроку, якщо дистанційно навчатися. І мені це дуже не подобається. За словами вчительки Надії Фищук, її учні переважно хочуть очне навчання. Дистанційного ніхто би не хотів, але от ми з острахом про це думаємо, ми постійно говоримо, ми зараз в помаранчевій зоні, а хотілося б хоча б в жовту назад повернутися, щоб ми були впевнені в завтрашньому дні. Діти дуже, я думаю, що вони, звичайно, будуть, вони мене слухали зацікавлено, вони слухали і самі говорили, і самі вони усвідомлюють, що потрібно дотримуватися всіх правил. Не-се-ні. Далі. Ранесенько. Першокласниця Ірина навчатиметься вдома впродовж щонайменше 2 тижнів. Вона живе у Чернівцях, де запровадили червону карантинну зону. Купили банчики, купили журнали до школи, купили карандаші, фломастери, клей. Мама учениці Аріна Мартінова каже, додому роздали прописи та щодня даватимуть завдання у соцмережах. Вдома ми в своїй атмосфері, якось ми часто відволікаємося, навчання проходить в більш такій формі, розслабленій. Нема дисципліни, нема вчителя передочно, щоб вони розуміли, де вони знаходяться. Нехай діти би знаходились в середовищі своїх однолітків. І навчання в школі – це ж не тільки про читання, математику, так? Це ще й про навчання комунікувати між собою. Щоб вони якось вчилися знаходитися в суспільстві. Це їхнє перше таке самостійне середовище. Карантинне зонування запровадили на 2 тижні. Воно почало діяти з 31 серпня. Переглядатиме його Державна комісія з надзвичайних ситуацій. Ірина Капуш, Ілона Захарук, Володимир Дорож, Роман Палатик. Новини на Суспільному. У Кам'янській школі Сторожинецького району 13 вчителів підтвердили інфікування коронавірусом. Від 1 вересня у школі триватиме дистанційне навчання, сказав голова райдержадміністрації Дмитро Балінов. За його словами, у школі планують відновити очне навчання за 2 тижні, якщо не зміниться епідемічна ситуація. Наразі у Сторожинецькому районі діють обмеження помаранчевої зони карантину. Відтак навчальні заклади можуть поєднувати очне навчання з дистанційним. Не розпочали навчання в школах Глибоцької громади. Там через запровадження червоної карантинної зони напередодні вирішили продовжити канікули до 7 вересня. Про це у коментарі Суспільному сказав голова громади Григорій Ванзуряк. За словами виконувачки обов'язків начальника обласного департаменту освіти Надії Періус, школа не могла самостійно приймати таке рішення. Водночас вчора на брифінгу виконувач обов'язків міністра освіти Сергій Шкарлет сказав, що навчальні заклади можуть змінювати термін канікул під час карантину. За минулу добу в області підтвердили 117 нових випадків інфікування COVID-19. Водночас 43 людини одужали. Лабораторний центр дослідив понад 600 зразків аналізів. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гатрич.
Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 10 420 випадків зараження COVID-19. 6273 людини одужали, 286 померли. Найбільше випадків у місті Чернівці, а також у Кіцманському та Глибоцькому районах. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. За минулу добу померли три жінки із підтвердженим COVID-19 та підозрою вони мали пневмонію та супутні захворювання. 12 мистецьких проєктів про історичну пам'ять у Чернівцях завершили роботу арт-резиденція «Фронтера Фрустрата» непроговорені ідентичності. Привели втрачених пам'ятників, звуки, які колись лунали на вулицях міста, про осмислення колективних травм. Учасники протягом місяця працювали над своїми перформансами. Про процес створення у сюжеті Юлії Задорожняк. Хор «Драгош Воде» співає румунською мовою оду до радості німецького поета Шилера. Починає на театральній площі, де раніше був пам'ятник автора, а продовжує на подвір'ї німецького народного дому. Сюди монумент перенесли з приходом румунської влади на Буковину. Нині тут лише постамент. Це мистецька акція Лео Троценка, яку він організував на арт-резиденції «Фронтера Фрустрата» непроговорені ідентичності. Якісь такі протиріччя, які є... Так, непроговореними між спільнотами румунськими, німецькими, сучасними українськими. Яка наша рецепція, як ми цю ситуацію столітньої вже майже давнини? Колективна пам'ять та ідентичність, міграція та депортація, національні та етнічні травми ХХ століття – це головні теми резиденції. Протягом місяця митці з чотирьох міст України працювали над проєктами в центрі Чернівців для того, аби переосмислити окремі теми з історії Буковини. Непроговорені ідентичності, воно ж є там про якісь ці от історичні нашарування, але просто вже конкретизували, якби обмежили, що працюємо з контекстом місця і робимо проекти для конкретних локацій на відкритому повітрі. Учасниця арт-резиденції Віолетта – авторка трьох проєктів, що присвячені втраченим чернівецьким пам'ятникам. На місці зруйнованого монумента «Чорний орел» – аудіоінсталяція з гімном 41-го полку, на честь якого встановили пам'ятник. Інша мистецька акція «Віолети» відбулася на Центральній площі. 97 ударів метронома символізували 97 років відсутності на цьому місці першого кам'яного пам'ятника Чернівців – «П'єта». В його образі – сама авторка. Всі мої проекти, вони пов'язані з привидами, тому що, як нам відомо, привид, він приходить туди, де щось його мучить і нагадує про себе. Але привидів бачать не всі і не завжди. От, я якби створюю такі ідеальні умови для того, щоб ці привиди себе проявили. Перформанс-з'яви проводять на місці зруйнованого пам'ятника принцесі Сісі. Сьогодні тут монумент перемоги, а на ньому – образ Єлизавети Баварської. Непроговореність, вона пов'язана з якимись, мабуть, суспільними, травмами суспільства, що в якийсь період часу було не прийнято говорити про одне, не прийнято говорити про інше, а зараз можна говорити про все, але ми нічого не пам'ятаємо, тому що нам не розказували наші бабусі, дідусі. Окрім організації перформансів та інсталяцій, куратори резиденції видадуть альбом «Історія духу Австро-Греції», присвячений несмаку в чернівецькій архітектурі. Юлія Задорожняк, Антон Романюк. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Я з вами не прощаюся. До зустрічі о 19-й годині.